ただいまなる関心がありますので、今日またいろいろ意見交換ができることを嬉しく思います。Aho, skvělky, Japonia i zaraz prodlouží cikávit situaci v Ukrajině. Tomu já se podíval se až сьогодні сня зустрічі, а теж про творчу. Дуже радий вас бачити, пане посол. Для нас дуже важливі стосунки з нашим стратегічним партнером, яким є Японія. Хочу вас коротко проінформувати, що, на превеликий жаль, ситуація на сході нашої країни залишається напруженою і щодня продовжуються військові провокації окупаційних військ Російської Федерації. Зараз ми спостерігаємо знову збільшення кількості обстрілів та інших військових провокацій.